З місця подій з нами наживо наша кореспондентка Катерина Космарова. Катю, розповідай, що вдалося дізнатися на цей час? Вітаю, колеги. Розбір завалів на місці влучання російського безпілотника у Сумах і досі триває. Тут працюють усі профільні служби, однак роботу ускладнюють періодичні осередки загоряння. Також тут знаходяться місцеві, чиї квартири були зруйновані, та родичі та близькі загиблих чекають, коли завершиться рятувальні роботи. Однак поки що дістати тіло загиблої, ймовірно, 20-річної дівчини, яка декілька днів тому вийшла заміж, поки що не вдалося. Однак працівникам ДСНС вдалося деблокувати тіло загиблого 40-річного чоловіка та чоловіка похилого віку, який щонайменше тиждень тому повернувся до рідного міста з Німеччини, аби зробити якісь документи. 14-15 березня у Сумах оголошено днями жалоби. Буквально за півгодини наші співробітники ДСНС на базі свого намету розгорнули пункт незламності. Він функціонує цілодобово. На даний момент майже 150 людей отримали різного роду допомогу, в тому числі психологічну. Ситуація складна, тому що періодично також під завалами спалахують локально осередки горіння. Тому потрібно і розбирати завали, і ліквідовувати пожежі. На даний момент тривають досі роботи з пошуку людей. Російський безпілотник зруйнував частину звичайного житлового будинку, і руйнування, ви можете побачити, доволі таки серйозні. Увесь під'їзд повністю обсипаний, і всюди розкидані будівельні уламки, поміж ними можна побачити опалені дитячі речі, книжки, меблі. Протягом дня рятувальникам вдалося врятувати щонайменше 10 людей, і половина з них були під плитами будинку і були шпиталізовані. Однак у під'їзди, що вціліли, вже провели електроводи та теплопостачання, і за інформацією обласної військової адміністрації, для місцевих, чиї квартири були зруйновані, підготували місця у гуртожитках, і це понад 150 місць. Внаслідок влучання ворожого безпілотника типу «Шахет» по житловому п'ятиповерховому будинку пошкоджено щонайменше півсотні квартир, і з них майже половина зруйновані повністю. Сам удар прийшовся ж у третій поверх будинку. Наразі працівниками ДСНС проводяться роботи, контрольовані роботи з демонтажу стін, щоб запобігти обвалу будинку. Це наразі вся інформація на цю мить. Якщо буде з'являтися ще, обов'язково буду включатися і розповідати. Колеги. Катю, дякуємо тобі за інформацію. Це була наша кореспондентка Катерина Космарова про наслідки ворожої атаки на Суми.